Попри карантинні обмеження, цього року освячення пасок буде проходити у храмах. Згідно із графіком, пасхальні богослужіння у православних церквах міста Мукачева розпочнуться о 1-й ночі 2 травня і триватимуть до 9:30 ранку. У греко-католицьких храмах освячення пасок відбуватиметься кожні 60 хвилин, розпочинаючи з 2-ї години ночі до 9-ї ранку за київським часом. Як і раніше, священнослужителі просять мирян дотримуватися дистанції і обов'язково одягати маски. Заноситься плащаниця і обход церкви розпочинається у 1-й годині ночі і приблизно буде служба йти до 4-ї години. Після цього буде розпочато освячення пасок перше. Кожні півчаса, кожні 30 хвилин, 40 хвилин буде освячення повторне по мірі того, як будуть приходити люди. І пізня літургія, вона розпочнеться о 8:30. Це в основному для діточок, які не зможуть ночі бути. І після цього буде останнє освячення пасок. Воно відбудеться приблизно о 9:30, десь так. У Велику П'ятницю Свята Церква поминає страсті Господні. Це день, коли Ісус Христос був розіп'ятий на хресті, добровільно віддавшись мученицькій смерті. У кожному храмі здійснюється винесення плащаниці. Приклонитися до святині можна, починаючи з 16:00 30 квітня до опівночі 1 травня.